Дякую, що знайшли час для нас. Як ваші справи, що відбувається? Загалом ситуація, те, що мені повідомляють побратими на лінії фронту, доволі напружена. Наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж» продовжує тримати оборону, відбивати провокації ворога. На жаль, щільність вогню, щільність обстрілів, щільність спроб ворога просуватися не вщухають. Ворог так само, на жаль, як і тиждень назад, як і два, як і місяць, як і кілька місяців, як і рік назад, в принципі, використовує ту саму тактику. Єдине, що комбінує, єдине, додає нові технології, вони активно, знову ж таки, використовують зараз безпілотні літальні системи різного роду, FPV-дрони, ударні дрони, і продовжують, знову ж таки, у них, на жаль, лишається перевага в кількості боєприпасів. І вони, на жаль, пробують використовувати свої боєприпаси до артилерії не тільки для того, щоб хаотично бомбардувати, накривати площинами, а й під коригування з коптера, з дрона, тобто намагаються вичавити з того радянського металобрухту щось схоже на якусь точність. Радянська зброя для цього не створена для точності, вона створена для масовості, але все ж таки, на жаль, вони щось пробують, і якщо і боєприпаси не настільки якісні, як, наприклад, які у них раніше були, але, на жаль, все ж таки це вибухає, це щось руйнує, і вони руйнують колись мирні міста, мирні населені пункти, мирні посадки, поля тощо і тощо. Пане Володимире, ми зараз збираємо на FPV-дрони, і в росіян, попри те, що в них багато совєтського якогось мотлуху, який все ще на ходу, в них також багато і цих FPV-дронів. Що цей FPV-дрон робить? Наскільки його користь є важливою на фронті? Сучасна війна, дійсно, це війна технологій, війна ноу-хау, і, як сказав Залужний в одному зі своїх інтерв'ю, які раніше давав, сучасна війна – це війна одного шансу, коли в сенсі, це мається на увазі технології, коли ноу-хау якісь технології може бути застосовано там тільки один певний період часу. Після цього, що ми, що орки, що вороги, вони адаптуються, вони знаходять якісь способи технологічної протидії. Тобто, якщо вже там більш серйозно так говорити, то певним ноу-хау за останній рік стали дрони зі скидами, дрони FPV-дрони, до яких спочатку ці скиди якось прикручували доволі кустарним методом, зараз роблять уже більш набагато більш професійно, технологічніше. Але які способи протидії застосовуються, що силами оборони, що, на жаль, окупантами, це різного роду системи радіоперешкод, які використовують для того, щоб перебити зв'язок з пілотом, з оператором, який управляє цим дроном. Також, на жаль, орки, це не секрет, вони активно окопуються, активно роблять інженерні споруди, активно копають траншеї, і, на жаль, те, що знову ж таки спостерігаємо, але знаходимо як протидіяти, ворог накриває різного роду сітками, металевими покриттями, металевими сітками, іншого роду сітками, для того, щоб захистити свої там траншеї, захистити свої бліндажі. Ми бачимо ці от і жартома. Володимир, зараз якраз показуємо відео з найновішим російським модифікацією Т-72, який вже має оцю систему РЕП-Гарпія, там зараз буде ближче, і можна буде побачити, вона вмонтована на башту танку. Але вона, от, як ми бачимо, не допомогла від атаки українських безпілотників. Танк був знищений десь посеред поля. Ось, бачите, він вже горить. От якраз там, вірно, там підтверджую, крім РЕП-систем, у ворог, на жаль, бачите, встановлює такі якісь мангали, грилі, якісь сітки, решітки на башти, теж намагаючись, спробуючи якимось чином захиститися від ударних FPV-дронів, але, як бачите на відео, сили оборони знаходять технологічні способи, я тут уже не хочу зазначати, яким чином, як обходити оці от радіоперешкоди, як обходити сітки, як обходити різного роду протидії, яку робить окупант, і
я веду до того, що сучасна війна – це війна технологій. І дуже важливо, щоб сили оборони, щоб наші побратими мали лідерство в розумінні технології, в розумінні, адже за кожна технологія, кожен прилад, кожен пристрій, кожен новітній пристрій, новітнє озброєння, воно береже життя. Береже життя українських героїв, і краще воювати дронами, ніж наражати на ризик наших героїв, солдатів, кулеметників, розвідників, гранатометників, мінометників, тощо і тощо і тощо. Саме тому важливо, знову ж таки, сучасній війні. Тут хотів би подякувати кожному українцю, кожному українському волонтеру, хто донатить щодня, допомагає, працює для того, щоб українське військо і загалом сили оборони ставали все сильніше і сильніше. Що зараз з західною допомогою? Чи вона продовжує надходити? Запчастини до техніки, всі ці якісь речі логістичні? Тобто, чи відчувається ця підтримка? Насправді мені доволі складно казати, тому що мені відомо те, що мені, скажімо так, відомо в межах своїх обов'язків, і це, в принципі, вірно. Тут я хотів би закликати довіряти офіційним новинам, офіційній інформації від Генерального штабу про повідомлення, про поставки, тощо і тощо, в будь-якому випадку. І що стосується питань артилерії, принаймні те, що мені відомо, боєприпасів недостатньо, точніше у ворога, на жаль, перевага в боєприпасах, а я з впевненістю кажу, що у нас недостатньо боєприпасів, тому що, на жаль, орки ходять і вони ще не знищені. Достатньо боєприпасів буде лише тоді, коли орки не будуть ходити, вони будуть всі знищені, а боєприпаси будуть лежати на складі. В принципі, як і будь-якого озброєння, недостатньо, поки орки знаходяться на нашій землі. Я знаю, що військові кажуть про те, що є певна кількість боєприпасів, яка потрібна для атаки чи контратаки, є інша кількість боєприпасів, яка потрібна для стримування атак. Тобто, чи достатньо для того, щоб тримати фронт зараз, принаймні, сил? В будь-якому випадку сили оборони мають план А, план Б, план С і різного роду варіанти. Більше того, одна з крайніх новин, не впевнений, як її коментувати, про те, що там якісь неназвані офіцери на умовах анонімності кажуть, що є ризик. Якщо в будь-якому випадку сили оборони будуть відбивати всі можливі спроби ворога наступати, чи це зараз якісь провокації, чи це ті спроби наступу ворога, які були взимку, наприкінці осені, всю зиму, або це будуть якісь майбутні спроби проривів, і, до речі, ну, складно уявити, яким чином будуть пробувати якісь прориви робити, що це означає прориви, які там наприкінці весни або або влітку від ворога, те, що, в принципі, ми маємо як сили оборони готуватися до будь-яких, скажімо так, можливих дій ворога, але в будь-якому випадку ми будемо стримувати і максимально перемелювати оті групи ворога, які будуть пробувати просуватися, атакувати чи іншим чином діяти. Чим більше ворогів буде десь, і ми їх побачимо в одному місці сконцентровані, тим більше вони будуть втрати нести, і тим більше ми будемо як артилеристи перемелювати тих негідників.